передова зустрічає нас досить активною канонадою на горизонті, вибухи то ближче, то далі. Іде така активна контрбатарейна боротьба. Тож потрібно постійно слухати повітря і в разі чого ховатися в укриття. По вот этому предмету, который прилетел к нам от россиян, видно, какие обстрелы здесь происходят. Это не разорвавшаяся ракета от урагана. Вот, слава Богу, она не разорвалась, никому не принесла ущерба, все целы. Це позиції української піхоти на Слов'янському напрямку. Під прикриттям дерев пересуваємось ближче до передової. Росіяни тут спочатку атакували і активно наступали, розповідають вояки. Але через продуману оборону, як то кажуть, сточилися. Зараз, звісно, періодичність уменшилась обстрілу, але, тим не менше, піхота все одно працює з тою ж періодичністю, просто без артподготовки. На цьому напрямку Збройні Сили почали перехоплювати ініціативу у ворога. В основному більше наша робота в цьому напрямку, ніж їх рідко. В основному наші насипають по рубежам. Попытки прориву з технікою, в принципі, на тому ж рівні, що й буде. Тобто ініціативу здесь взяли ми? Да. Ну, во всякому випадку, в арт-роботі, да. На певних ділянках росіяни зазнали втрат і відійшли, але стріляти не перестали. От зараз можна чути розриви касетних боєприпасів. Це активізувалася росіяни, російська реактивна артилерія. І це вже така п'ята чи шоста серія, п'ятий чи шостий пакет, який прилітає. О, і от щось ближче. Ну, тобто така ситуація тут постійно. Це просто фон. Невдовзі звучить команда. Повітря. Побачили в повітрі гелікоптери. Схоже, це російські гелікоптери. Тож треба триматися поближче до укриття. Хоча вони працюють на іншому напрямку, але краще бути готовим. О, це були якісь ракети. Потім з'ясовується, це свої. Перевага в небі, тут теж за ЗСУ. Работали они с той стороны. Начали этих там. Сейчас, ну вот это вот сегодня с той стороны. Авиация начала работать достаточно активно на нашем участке. А российская авиация, вражеская. Они все. Тут у нас їх не було вже давно. Ігор Вояк дуже мотивований та емоційний. Слів про росіян не добирає, бо ворог щодня нищить його рідне місто. Поки цих уроків ми відсюди не викинемо, ми не успокоїмося. І за Харків ми з ними розвітаємося. А ви з Харкова? Я з Харкова, так. Да. За нашу Салтов. Вони зря думають, що це все так пройде. Більшість цих вояків із Харкова. Вони спочатку відбивали навалу на рідне місто, тепер витискають росіян з Донеччини. До речі, слово «помста» від харків'ян звучить постійно. Ви там признаєте Крим російський, а ми завершуємо він – ні. Тому що ми розуміємо, якщо ми зараз погодимося на якісь умови, то через короткий проміжок часу Москва знов піде на нас, вона буде нас вбивати. Тому нам тільки потрібна перемога і капітуляція Москви. І мститися ми будемо за ті військові злочини, котрі вони вчинили. Віталій одразу пояснює, що він має на увазі. Мститися ми будемо не так, як вони. Ми не будемо вбивати цивільне населення. Ми не будемо там різати. Ми будемо вбивати ворогів на полі бою. Кого взяли в полон, тих буде судити наші суди і все таке інше. Ось така й буде наша помста. А так зараз виглядає війна на дальній дистанції. Закордонні самохідки «Панзергаубиці 2000» та «Краби» снайперськими ударами нищать особливо цінні російські цілі та об'єкти. І таким чином якраз і перебирають ініціативу на себе. Тут дуже багато електроніки, і до цього треба просто звикнути і максимально в цьому всьому розібратися. Потрібно по мінімуму людського втручання. Старший офіцер батареї або командир батареї вводить ціль на комп'ютері машини,
і це все автоматизовано передається на вибрані ним для виконання завдань гармати. І гармата після цього автоматично наводиться. Вкупі з далекобійністю і підвищеною мобільністю – це просто жах для росіян. Ну а вони, в свою чергу, там, де не можуть дістати до українських військових, наводять жах на мирних жителів. Це наслідки чергового обстрілу Слов'янська. Тут я спав, і я проснувся від того, що на мене впала земля. Я взагалі планував диван переставити сюди в угол, тобто, якщо б я його переставив, мене б, звісно, накрило б стеклами, рамами. Також щоденно під обстрілами десятки інших міст та селищ Донеччини. Тільки за минулу добу загинуло щонайменше 8 мирних жителів. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.